не буду, ми зараз вирішимо, я задам одне єдине питання, після чого я дозволю вімкнути. Не те, що дозволю, вирішимо, що ми будемо здійснювати. Будь ласка. Дозвольте слово. Ваша честь, я не заявляв жодних клопотань на проведення фото-відеофіксації, так як це з 11 статтєю, частиною 3 про судоустрій і статус суддів, мені це дозволено. Ви не Новіков? Я Новіков. Я подав клопотання на проведення онлайн-трансляції на сайті судової влади, так як ця справа має суспільний інтерес. Щодо фото-відеофіксації, я жодних клопотань не подавав і не потрібно встановлювати думку учасників процесу. Я не встановлюю думку учасників процесу, не потрібно давати мені рекомендації, вказівки і тиск здійснювати щодо того, що вам дозволено, що не дозволено. Суд не заперечує щодо здійснення фото-від... Зачекайте, ми ще не почали розгляд справи по суті. Суд не заперечує щодо здійснення фото-відеофіксації. Разом з тим, надійшло клопотання, яке я маю поставити на обговорення щодо здійснення трансляції судового засідання відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу України. Стосовно цього клопотання, що я надав, якби я нічого не маю проти. Ви ж повинні по ньому рішення винести, а якщо стосовно фото-відеофіксації, що дозволено мені судом. Якщо... Зараз ви здійснюєте трансляцію чи фото-відеофіксацію? Фото-відеофіксацію. Ваша честь, в мене клопотання на проведення онлайн-трансляції саме через суд, через сайт судової влади. Розумієте? Зараз я провожу фото-відеофіксацію, що мені дозволено законом. А я подав клопотання, щоб проводити онлайн-трансляцію саме через сайт судової влади. Розуміло. Ваша честь, в мене є роз'яснення. Мені не потрібно роз'яснення перед тим, як ви почали говорити. Я хотіла й задати питання, що ви здійснюєте, чи фіксацію, чи трансляцію. Тому я і задала. Зрозуміло, ваша честь. Зрозуміло. Альона, включайся, можна мені сказати судову фіксацію? Зачекайте. Судове засідання у справі за позовом Терещенко до Сунцева, третя особа, комунальне підприємство Київської міської біотехнічної інвентаризації, реєстрації права власності на об'єкти нерухомого майна про визнання права власності на будинок будівлі майна в натурі. Оголошується відкритим. Судове засідання з'явилося. Сторона позивача є? Так. Олда Сурмітаївна, 83-го року народження, Петисільська, 3, працює адміністратором, головним адміністратором Національної операції України. Ви самостійно представляєте свої інтереси чи з представником? Сьогодні самостійно. Сьогодні самостійно. Сторона відповідача. Ви представляєте чи ні? Судове засідання не з'явився, надіслав до суду заяву. Вона піде, що буде оголошена. ЗМІ зводиться до того, що він просить слухати без його участі. Він просить направляти на його адресу судові рішення, ухвалені у цій справі. Третя особа, комунальне підприємство Київське міське БТІ. Є засідання? Відсутні. Публічне акціонерне товариство «Холдингова компанія «Київміськбуд». Присутня копія довірки Антона Антонівна, копія довіреності надана до Петрівського. Костюк Олена Миколаївна, присутня судове засідання. Представник ваша честь. Бондюрак Роман Васильович, 1956 року народження, працює адвокатом, займається індивідуальною адвокатською діяльністю, представляє Костюк Олену Миколаївну, читає договір і ордерів матеріал справи копії. Костюк Нікіта Дмитрович. Відсутні. Софія Дмитрівна. Служба справ дітей Голосівської держадміністрації. Дякую за дітей. Походний Євген Михайлович. Затвердження на 45 року народження. Це знакомство з дітей та довіреністю. Наявно матеріал справи. Київська міська рада. Відсутні. Сьогодні засідання.
Учасники судового процесу. Розгляд справи проводиться з колегою студентами про секретарі Марченко. Відповідь складу суду немає учасників процесу? Немає. До суду не йшло клопотання від Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Наша версія» про здійснення трансляції судового засідання. Довожу, що немає учасників процесу, чи згідно закону про судовий свій статус суддів. Пункту 4 статті 11 від 2.2.2016 року особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис, використання портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з врахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Таким чином, наговорення питання щодо здійснення відеозйомки в залі судового засідання я не ставлю. З приводу клопотання про трансляцію судового засідання, відповідно до частини 6 статті, до частини 8 статті 6 Цивільного процесуального кодексу України, учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові засоби, записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису, застосування стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Тепер з'ясовується згода осіб щодо проведення онлайн-трансляції судового засідання. Саме трансляції, відеозйомка дозволяється, тому я питаю тільки виключно з цієї підстави. Представник позивача, ваша думка. Я не маю проти нічого цього. Представник відповідача. Що? Я не відповідаю. Чому? Я третя особа. Ой, вибачайте, представник третя особа. Третя особа. Ваша честь, у нас є стаття дійсно з 11 закону України про судоустрій. Але в частині 3 сказано, що учасники мають право на трансляцію з урахуванням обмежень, установлених законом. Так от, стаття 6 Цивільно-процесуального кодексу України говорить нам, зокрема, 3 частина, 8 частина, говорить, що проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису і застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускаються на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Наша позиція, ми заперечуємо проти трансляції і проведення відео, аудіо і звукозапису. В судовому засіданні здійснюється звукозапис і здійснюється відеозапис, тому ми додатково заперечуємо. З урахуванням статті 6 Цивільно-процесуального кодексу України. Розуміло. Я не заперечую. Представник Костюк. Представник Костюк. Не заперечую. В зв'язку з тим, що вимагає вирішення даного питання в нарадчій кімнаті щодо трансляції судового засідання, відповідається до нарадчої кімнати для прийняття рішення з цього приводу щодо аудіовідеофіксації та перетягнення з висновлення статті не можна. Розглянувши відкритим судом засідання спеціального кореспондента Всеукраїнської громадської політичної газети «Наша версія» Новікова Сергія Валентиновича про трансляцію судового засідання цивільної справи за позовом Терещенко до суду за третій особи КП Київської міської ГТІ ПАТ холдингової компанії «Київміськбуд» Костюк Олена Миколаївна, Костюк Нікіта Дмитрович, Костюк Софія Дмитрівна, Служба справ дітей Голосіївської ради держадміністрації Київської міської ради визнання права власності на будинок та виділ майна в натурі встановив. Провадження Голосіївського районного суду міста Києва перебуває вищевказана цивільна справа. Спеціального кореспондента Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Наша версія» Новікова Сергія Леонідовича надійшло клопотання про трансляцію судового засідання з огляду на те, що інформація про хід розгляду даної справи має велике суспільне значення. Представник позивача судового засідання не заперечив про трансляцію судового засідання. Представник третьої особи ПАТ холдингової компанії «Київміськбуд» судовому засіданні категорично заперечив про здійснення трансляції судового засідання з тих підстав, що відповідно до норм Цивільного процесуального кодексу. Транслювання судового засідання здійснюється виключно за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Інші учасники процесу проти здійснення транслювання судового засідання не заперечували. Відповідно до статті 6 ЦПК України розгляд справ проводиться усно і відкрито. Частина 8 статті 6 ЦПК України
зазначає, що учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Проведення фото і кінозйомки, відеозапис, звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які будуть участь у справі. Відповідно до частини 3 та 4 статті 1 закону України про судову слідство до судді від 2.2.16 року розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, встановлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутніми будь-які особи. Особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Разом з тим, враховуючи заперечення представника ПАТ холдингова компанії «Київміськбуд» проти здійснення транслювання судового засідання, суд вважає за доцільне дозволити трансляцію та відеозйомку судового засідання за виключенням зйомки представника даної третьої особи. Враховуючи викладене, керуючи статтею 6 ЦПК України, статтею 1 закону України про судову слідство та судді, суд ухвалив надати дозвіл спеціальному кореспонденту Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Наша версія» Новікову Сергію Леонідовичу на здійснення трансляції судового засідання цивільної справи за вбивство Терещенка та Сонцева, третьої особи КП Київської міської БТІ, публічне акціонерне товариство «Холдингова компанія «Київміськбуд»». Костюк Олена Миколаївна, Костюк Ніна Нікіта Дмитрович, Костюк Софія Дмитрівна, Служовська Раді та Голосівська Рада Держадміністрації, Київська міська рада про визнання права власності на будинок та будівельну матурі за виключенням здійснення фото та відеофіксації представника третьої особи ПАТ «Холдингова компанія «Київміськбуд». Ухвала скарження не підлягає. Продовжуємо розгляд справи. З'ясували присутність учасників судового засідання, вирішили питання щодо надання згоди на здійснення трансляції судового засідання. Зараз переходимо до інших питань, передбачених Цивільним процесуальним кодексом щодо розгляду даної справи. Учасникам процесу роз'яснюються права і обов'язки, передбачені статтями 27-31 Цивільного процесуального кодексу України, згідно яких особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяг, надавати копії рішень, ухвали інших документів, які є матеріал справи. Заявляти про питання відводи, подавати докази, брати участь у дослідженні. Позивач до початку розгляду справи по суті має право змінити предмет або підставу позову. Протягом всього часу розгляду справи по суті в разі заявлення вимог майнового характеру має право збільшити або зменшити розмір позовних вимог. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. Сторони можуть закінчити справу мировою угодою у всякій стадії розгляду справи по суті. Сторони зобов'язані добросовісно використовувати належні процесуальні права, належним чином і добросовісно виконувати процесуальні обов'язки, крім зазначених прав і обов'язків. Сторони мають право знайомити журнал судового засідання, подавати зауваження щодо неповноти чи неправильності, отримати копію аудіозапису перебігу судового засідання, а також користуватися іншими правами, які надані сторонам в судовому засіданні, наділені Цивільним процесуальним кодексом України. Права обов'язки зрозумілі сторонам? Так, зрозумілі. У сторони позивача клопотання будуть? Так, будуть. Долучити до справи витяги з бюро технічного. Оголошується, які клопотання, у нас здійснюється і фіксація, трансляція, щоб всім учасникам процесу, скільки на власність і відкритість, було зрозуміло, які саме документи, і, будь ласка, зазначайте, якщо можна не місце, і зазначайте, на підтвердження яких обставин ви бажаєте долучити ці документи. Добре. Я хочу додати до матеріалів справи такі документи, як інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно, Державного реєстру іпотек, єдиного реєстру заборон відчуження об'єкту нерухомого майна щодо об'єктів нерухомого майна. Це відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, які свідчать про те, що на даний час право власності закріплено за Терещенко С та Костюк Оленою. Також, що за вказаними параметрами запиту в Державному реєстрі іпотек відомості відсутні і що для відчуження також відсутні. І також довідку з Київської міської ради, Київського міського бюро технічної інвентаризації, це інформаційна довідка, що згідно з даними бюро одна друга частина житлового будинку номер 3 по вулиці Федосійській, 3, яке є спорним, на даний час на праві власності зареєстровано за Терещенко Фідою Степанівною. Ставиться на обговорення заявлене клопотання. Представник третьої особи, ваша думка. Зараз обсуду, якщо воно має значення, то справа. Представник третьої особи, фізичної особи. Вважаю за можливе долучити. Представник органу підпитування. Треба клопотання. Представник учасників процесу, судна місця
Второе питання задовольнити, будучи подані документи до матеріалів справи. Я надаю копію і оригінал для звірення, але ж оригінал я б хотіла забрати. Поки що немає. Представника третьої особи Київміськбуд. Питання будуть? Ще прошу долучити до матеріальної справи заперечення по справі. З правої сторони? Зараз заперечення. З додатками воно? Так, з додатками. Для сторони позивача є копія та заперечення з додатками? Ні, немає. Прошу довідомити учасників процесу щодо заперечення вилучено. Заперечення долучається. З приводу додатку ставиться на обговорення питання. У вас ваші додатки є? Так. Оголошуйте, які додатки ви вважаєте, що ми долучили до справи в якості підтвердження ваших заперечень. Значить, в мене просимо долучити до матеріалів справи додатки такі. Це довідка 5-ї Київської державної нотаріальної контори, яка передбачає, що Нечитайленко не заводилась до неї справа. Другий акт – це обстеження земельної ділянки, який був обстежувався на той час 2009 року. Акт обстеження земельної ділянки Головного управління земельних ресурсів, потім договір оренди земельної ділянки, сертифікати відповідності на 3 будинки і статут ПАТ ХК «Київміськбуд» у зв'язку з тим, що ми змінили назву вже з 2007 року, підтвердження наших повноважень юридичної особи. У мене як представника. Ставиться на обговорення заявлене клопотання, сторона позивача, ваша думка з приводу заявленого клопотання. Ну, я не знаю, що там є, я маю ознайомитися з цим запереченням. Заперечення вже долучене, я щодо додатків. А, щодо додатків? Добре, нехай залучають. Не висуд суду ваше прошу на суду. Місце клопотання задовольнити, долучити документи до матеріалів справи. Всажитись. У третій особи клопотання будуть? Немає ваше чисто. У представника органу опіки піклування? Висуд. Документи долучені, клопотання вирішені. У нас повторне судове засідання називається відповідач Сонце. В часі місця розгляду справи повідомлявся належним чином. До нього надійшла відповідна заява про розгляд справи і його відсутності. Поясненнями вони будуть оголошені пізніше, коли перейдемо до розгляду справи по суті. Зараз на підставі того, що він просить слухати справи його відсутності, ставити на обговорення питання про можливість розгляду справи його відсутності. Представник позивача, ваша думка. Можливо. Представник третьої особи. Чи хотіла ознайомитися, щоб розуміти, що написано в позові запереченнях чи поясненнях його долучено до справи? Ну, я його оголошу. Зараз вирішується питання про можливість розпочати розгляд справи на розсуд суду. Представник третьої особи. Ваша честь, вважаю, що можливо, оскільки це право відповідача, якщо суд не визнає за необхідне, то питати його, оскільки він скористався цим правом, вважаю, що можливо. Представник третьої особи. Вважаю, можливо. Місце буде розглядати справу відсутності відповідача, від якого його питання, про місце справи його відсутності. Інших клопотань немає учасників процесу. Ставиться на обговорення питання про можливість перейти до розгляду справи по суті. Доводжу повідомити учасників процесу, що
Після початку розгляду справи по суті сторони будуть позбавлені можливості змінити предмет підставу позову, сторони будуть позбавлені можливості заявляти клопотання про долучення до матеріалів справи документів, доказів, інформація щодо яких у них містилася до початку розгляду справи по суті, на підставі надані яких виникла після початку розгляду справи по суті. Таким чином, думка сторони позивача можливо? В мене є клопотання щодо переносу слухання, тому як я маю ознайомитися з цими запереченнями, і також, як так як я не являюся юристом і не знаю, як на це реагувати, мені потрібна допомога юриста. Тобто, як так як у мене зараз немає адвоката, вона не з'явилася, я маю просити вас перенести. Перекласти, перерву оголоситися, якщо ми починаємо розгляд справи по суті. Зрозуміла. Думка сторони третьої особи, думка третьої особи щодо можливості перейти до розгляду справи по суті, чи відкласти, написати клопотання сторони позивача. Ваша честь, я підтримую позивача, оскільки, як стало відомо, сьогодні був представник прийти. На даному етапі позивач залишилася. Представник кого? Представник позивача. Наскільки мені відомо, розказували. У нас є представник позивача, чи ще один представник позивача? Представник представника. Представник представника? Це новий якийсь статус? Ну, завжди ходила юрист. А на сьогоднішній день не зрозуміло. Є представник позивача ще один? Чи особа, так, яка надає правову допомогу, чи представник представника? Я не зрозуміла статус цієї особи. Особа, що надає правову допомогу. Мій адвокат. Сьогодні вона мала прийти, вона зачекайте, не прийшла. Ви не позивач у справі, ви представник позивача, так, у справі. Так. Тобто адвокат. Адвокати у представників немає такого процесуального. Тобто адвокат моєї матері. Вашого довірителя. Адвокат. Так. А є ордер чи документ на підтвердження? Тому що справа дуже тривалий час перебуває в суді. Кожного разу виникають якісь нові обставини, неможливості. В матеріалах справи має бути довіреність і, мабуть, ордер, я не знаю. Так він як адвокат судовому засіданні бере участь чи як представник? Це різні статуси. А адвокат, здається. Адвокат чи представник? Я вам роз'яснюю, що адвокати діють по ордеру, представники діють за довіреністю. Я не маю інформації про це, бо мені ці тонкості процедури невідомі, так як я не юрист. Я лише представник. Ваша честь, а крім того, оскільки сьогодні було подано заперечення третьою стороною, було подано сонце, ми вважаємо, щоб суд нам надав час для можливого, оскільки ще процесуально ми маємо змогу, можливо, там обсудити, оскільки моїх довірителів нема, я вважаю, що необхідно час для узгодження позиції. Зрозуміло. Це вже від себе. Зрозуміло. Представник третьої особи, вона підпитування. Вважаю, необхідному вносити перерву для того, щоб представник позивача висловив свою другу позицію стосовно нади заперечення. Зрозуміло, ви почнете процесу. Я думаю, що вже позицію позивача він виклав в позивній заяві. Це ж не то, що там якісь... Позиція третьої особи. Позиція третьої особи, що яка присутня сьогодні в судовому засіданні. Про це зазначив представник третьої особи. Враховуючи, вислухавши клопотання, враховуючи думку інших учасників процесу. До прийняття рішення щодо можливості відкладення розгляду справи. У мене питання до представника позивача. Скажіть, будь ласка, суть, зміст позовних вимог не змінюєте, ви їх на сьогоднішній день підтримуєте? Ваша честь, на жаль, я вам зараз не можу відповісти на це питання, тому як це суттєво може вплинути на дальніший розгляд справи, і так як тут немає
якоїсь людини, яка могла представляти мені, оказати мені правову допомогу у вигляді консультації. Тобто я сподіваюся, що ви зрозумієте, що я маю право відкласти цей відповідь також. Я зараз не про це зазначаю. Я зазначаю про можливість розпочати розгляд справи по суті, послухати пояснення сторони позивача і в подальшому оголосити перерву, щоб сторона позивача могла ознайомитися з запереченнями відповіді третьої особи і підготуватися до питань, які буде адресувати третій особі, яка залучилася в ній ряд заперечень, щоб не затягувати розгляд справи, щоб ми мали можливість хоча б перейти до розгляду справи. Добре, тоді... Тому що провадження в справі, розпочато ще порушено провадження в справі, перевісно, що в 2007 році, як зазначив представник засобів масової інформації, справа має певний резонанс. Про цей резонанс мені невідомо, але те, що вона перебуває такий тривалий період в суді, в провадженні суду, да, проходили різні інстанції, касації, скасування, це зумовило затягування, не затягування, а розгляд справи в такі сроки. Проте для запобігання затягування і для розгляду справи в максимально прийнятні сроки, я задаю вам ще один раз питання. Ви бажаєте сьогодні відкласти розгляд справи чи перейти до розгляду справи по суті? Я вам зазначила про наслідки. Я бажаю відкласти. Тому що два місяці відкладалися по причині Сонцева, по деяким менш важливим причинам вам відкладалося засідання, то на даний час я вважаю, що в мене дуже важлива причина, чому я не можу погодитися з початком розгляду справи, по суті. Судмедміністр ухвалив про питання задовольнити, відкласти розгляд справи, на яку шкоду. Дякую. Дякую.